Салям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працює я, Альвіна Симбулаєва. Наші гості Андрій Полтава, відеоблогер. Вітаємо вас. І Галина Третьякова, обрана нардепка від «Слуги народу». Вітаємо вас. Алейкум салям. В Україні вперше за 20 років прибув прем'єр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху. Сказав Володимиру Зеленському, що коли того обрали президентом, країна почала розвиватися двічі швидше. Я тут був 20 років тому і бачу ті зміни, що відбулися, і бачу ваші бажання пришвидшувати ці зміни. Отже, хочу скористатися з цієї можливості і запросити вас до Єрусалима. Ми вже погодилися, що це буде наступного тижня. Ну, якщо не наступного тижня, то принаймні дуже скоро. Запрошуємо до нашої столиці. Сьогодні разом з паном Бін'яміном Нетаньяху ми детально обговорили наші двосторонні відносини та шляхи їх поглиблення. Ми почали з питання, у якому наші ізраїльські друзі знаються краще за інших. Це питання війни та безпеки. Дякую нашим партнерам за незмінну підтримку територіальної цілісності України та стійку позицію щодо війни на сході України і анексії Криму з боку Російської Федерації. Ось така зустріч відбулася. Пані Галина, перше питання до вас. Як ви ставитеся до такої зустрічі? Що матиме Україна від цієї зустрічі? Я дуже позитивно ставлюся до цієї зустрічі. Одним із питань було також ратифікація законопроекту, ратифікація договору, який був підписаний Україною дуже давно, що стосується пенсіонерів наших, які проживають на території Ізраїлю. У зв'язку з тим, що я займаюся соціальними питаннями, я розумію, що наші громадяни, які виїхали на життя до Ізраїлю, і ті люди, які з Ізраїлю живуть на території України, там є можливість тепер цю угоду ратифікувати у Верховній Раді. Вона не ратифікована, нагадаю, з 2011 року. І це, до речі, провокує на території Ізраїлю такі речі, коли ізраїльтянам вже пропонують поновити українську пенсію за 5 тисяч шекелів, звертаючись не тільки до наших судів українських, але й до Європейського суду з прав людини. Тому, крім того, що є політичне обговорення, я думаю, що там обговорювалося за закритими дверима, в тому числі і можливість зустрічі нашого президента із паном Трампом, президентом США. І взагалі мені здається, що Ізраїль, який є в якомусь сенсі для нас зразковою країною, бо вона веде бойові дії, і формування армії, якої мені, наприклад, дуже подобається, я була б захоплені, якщо б у нас строкову службу впродовж півроку проходили і дівчата, і чоловіки, і парубки. І я була б задоволена, щоб у нас на державній службі працювали люди, які пройшли АТО, пройшли виховання армією, і тільки тоді вони б мали отримувати якісь посади на державній службі. Ну, от можна сказати, що оце все мене дуже зближує з Ізраїлем, і мені здається, що цей візит, він є такий, ну, дуже добрим знаком про підтримку один одного в ситуації, в якій ми перебуваємо. Пане Андрій, як ви вважаєте, за 20 років це вперше такий візит? І чи не посвариться нас з арабським світом, як вважаєте? Ну, дійсно, запрошення пана Нетаньяху, пана Зеленського відвідати Ізраїль і столицю Ізраїлю і визнати це якби столицею, це є певний політичний така вилка, яка може призвести до того, що в арабських країнах ми можемо втратити певні замовлення, якщо ми визнаємо столицю Ізраїля столицею, по факту. Є така ситуація. Звичайно, що приємно, що пан Нетаньяху відзначив гарну роботу попередньої влади, а саме Петра Олексійовича Порошенка. Я розумію, що зараз фактично ще пан Зеленський не зміг досягнути якихось досягнень на політичному, зовнішньополітичному рівні. Ті, що були підписані сьогодні, документи були підготовлені раніше набагато. Дуже неприємно, що зараз відбувається ситуація, що нас починають про Україну балакати без України. Тому що зараз проходять перемовини без участі України. Хотілося, щоб пан Зеленський приділив до цього більше уваги, що все ж таки без України про Україну не балакали. В цілому, мені дуже приємно, що такі високі посадовці відвідують Україну, такі цікаві люди сприймають все ж таки, незважаючи на те, що влада змінюється. Сподіваюся, що далі наш напрямок буде все ж таки до
євроінтеграції, НАТО і так далі. Але ми знаємо, що прем'єр-міністр Ізраїлю дуже хороші стосунки із Путіним, президентом Росії. А чи якось зміниться ситуація? Чи він допоможе Україні щодо звільнення політв'язнів, щодо звільнення моряків? Як ви вважаєте? Я думаю, що тут важко щось прогнозувати. Мені здається, що наш президент наразі думає категоріями інтересів українських. І якщо в міжнародних перемовинах, де ми просуваємося політикою маленьких кроків, ми йдемо вперед до налагодження відносин з усіма країнами, то перше, що нами має керувати, це інтерес український. Якщо ми тим українським інтересом будемо опікуватися, то ми будемо отримувати і вигоди від міжнародних відносин. І з нами будуть також рахуватися. Наша справа бути не тільки на зовнішньому фронті, просити, щоб нас скрізь прийняли. Так, ми маємо піднімати і соціально-економічну ситуацію всередині України, бо сильна країна – це в першу чергу соціально розвинута економічна країна. Тоді з нею рахується будь-хто, в тому числі і економіка впливає на те, що ми стаємо як обороноздатна країна більш сильною. Пане Андрій, як ви вважаєте? Ну, дивіться, з приводу того, що покращення всередині України, ну, я радий, що у нас нарешті одна партія отримала і президента, і більшість, і тепер вони зможуть повністю показати свої результати, наскільки їм вдасться це все підняти. З приводу того, чи допоможе Нетаньягу в звільненні наших заручників, фактично моряків, ну, не думаю, що так буде. Да. Тут треба розуміти, що це наші військові, і тільки українцям вони потрібні. Ми повинні за них боротися. Тоді, в той час, коли в ПАРЄ були розмови про те, чи повертати туди Росію, на жаль, пан Зеленський не підтримав наших політиків, які були на той час, і там боролися, і реакція була його дуже запізнилася, і Росія, я так розумію, повернулася, і Росія не виконує рішення трибуналу по поверненню наших моряків. Ще раз хочу наголосити, це справа українців. Якщо ми на зовнішньополітичному рівні будемо боротися за Україну, то будуть і продовжуватися санкції проти Росії, і будуть повернуті наші моряки. По-іншому не буде. Ніхто за нас не буде боротися за них. І по прильоту прем'єра Ізраїлю до Києва стався інцидент, коли подружжя Нетаньягу зійшли з літака, їх вітали дівчини в українському строях з караваєм і сіллю. Прем'єр Ізраїлю відламав шматок хліба, вмочив у сіль і надкусив. Після цього передав скибочку дружині Сарі, але та кинула його на землю. Вітаємо вас на нашій гостині українській землі. Take a piece? Yeah? Okay. Hey? Nova. לחם ומלח. חלה אוקראינית. נורא. לחם ומלח. חלה אוקראינית. І Юрій Бутусов, головний редактор «Центр Нет». Вітаємо вас, пан Юрій. Вітаю. Пан Юрій, ви вже бачили і чули про інцидент з дружиною прем'єр-міністра. Як ви ставитеся і як сприймаєтеся до цього, як сприймаєте цей інцидент? Ну, мені дивно просто називати це інцидентом. На мій погляд, це просто випадковість і не більше. Тому, чесно кажучи, я здивований, що така увага до цієї випадковості прикута. Чесно кажу, перший раз таке бачу. Що до звичайно якоїсь випадкової справи, до такого конфуза чи курйоза був така увага. Але ось ми бачили щойно відео, як це сталося. Чи не вважаєте ви, що вона мала б поважати українські традиції? І чи вона не знала про це? Я
цілком допускаю, що людина це могла зробити випадково. Можливо, їй треба запитати, можливо, вона просто погано роздивилася вночі. Можливо, просто впало це. Ну це ж не обов'язково, це не прописано в протоколі цей ритуал, що їй треба з цим робити. Це абсолютно не було, на мій погляд, те, що я дивився на відео, це абсолютно не було демонстративним жестом. Тобто це нормально? Ну, я хіба так сказав? А чому тоді, на ваш погляд, вони жваво, якщо ми бачимо в соцмережі, це обговорюється, цей інцидент? У соцмережах обговорюється мільйон різних питань за день. Чому обговорюють? Ну, мабуть, що більше нема чого обговорювати. Питання в тому, що, мабуть, що значення самого візиту для більшості українців не таке значуще, як те, що в когось з рук впала якийсь шматочок цього караваю, який вона могла цілком не помітити. Бо чоловік її відкусив, він перший підійшов, передав її. Ну, можливо, вона просто не помітила це. Але це, в принципі, нікого не цікавить. Я для цього спокійно ставлюся. Можливо, так і потрібно реагувати. Мені особисто це здається просто дурницею, на яку забагато уваги просто приділяють. Але ви самі ж писали в соцмережі у Фейсбуці, що це має і російський слід. Розкажіть, будь ласка, в чому саме? Звичайно, що в Росії є велика мережа просто російськомовних ЗМІ, які орієнтуються на російський інформаційний вектор в тому ж Ізраїлі. І чомусь при прильоті тільки вона летіла, вже виявилася одна інформація, що вона щось не те погано сказала пілоту літака. Потім щось вона не так зробила з цим хлібом. Тобто ми маємо розуміти, в Ізраїлі має бути скоро виборча кампанія. І, звичайно, що політика Нетаньяху, особливо те, що його візит до України, звичайно, багатьом не подобається. Не подобається він і проросійським рухам, тому що, звичайно, що Путін з ним намагався вибудовувати особисті стосунки, але тим не менше Нетаньяху продовжує авіаудари по Росії в Сирії, по російським союзникам в Сирії, що дуже дратує Москву. І Нетаньяху приїхав до Києва, що, звичайно, не сприяє покращенню російсько-ізраїльських стосунків і посилює Україну. Звичайно, що це викликає бажання у його опонентів, яких за підтримки проросійських сил Російської Федерації, для того, щоб дискредитувати сам факт цього візиту. І з самого початку ми бачимо, вигадуються такі дурниці. Дякуємо вам. Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет, був з нами на зв'язку. А як ви сприймаєте цей інцидент? Слухайте, для мене головніше те, що пан Нетаньягу визнав Голодомор геноцидом українського народу, ніж те, що дружина цей шматочок викинула. Давайте так. Жінки, може в неї зараз якась дуже жорстка дієта. Тим більше, що не вона відломила цей шматочок, і він їй його нав'язав, і вона, може, не хотіла їсти взагалі. Може, ми ж не знаємо, які її особисті обставини. Вона це зробила дуже так обережно, не те, що вона там демонстративно викинула, вона так намагалась це просто... А відеокамера все зафіксували. Вибачайте, ви ж вмієте телеканали знайти. І ми відеоблогери, звичайно, я не думаю, що тут якийсь політичний підтекст. Пан Нетаньяху зробив все як треба і дав українцям зрозуміти, що він поважає наші цінності. Не бачу тут ніякої проблеми. І знає про наші традиції. Абсолютно. Пані Галина, як ви ставитеся до першої леді? Я дуже позитивно ставлюся до пана прем'єра Ізраїля і вважаю, що він знав про наші традиції, він знав, що робити з хлібом. А те, що перша леді може не знати, вона перша леді, вона не політик, її там не обрали. Те, що це може бути використано, може бути використано. Тобто... Окей. Вона може взагалі не знати про те, що є традиції зустрічі і що треба робити з цим караваєм. І не було демонстрації, демонстративної не було. Тому мені здається, що це пан Юрій абсолютно правильно сказав, що це роздмухується. І в першу чергу це схоже на те, що ті проросійські сили, які хочуть з цього зробити інцидент, вони займаються сьогодні пропагандою того, як це виглядало, і перебільшують той ефект, який був.
А ось обраний президент зі «Слуги народу» назвав журналістку тупою вівцею. Так, Максим Бужанський відреагував на слова журналістки Ольги Духнич, яка сказала, що той ностальгія за СРСР і часами Віктора Януковича. Далі цитата депутата та журналістки. Чергова тупа вівця, що представляється журналісткою одіозного ЗМІ «Новое время», в інтерв'ю з представником «Слуги народу» заявила, що я ностальгую за СРСР і часами Януковича. Розумію, що деякі колеги занадто стримані, щоб називати речі своїми іменами. Тому прийду їм на допомогу. Тупа вівця з одіозного ЗМІ. Щось відповідати пану Бужанському – це як спроба з'ясувати відносини з голубом, який нагадує вам на рукав пальто. Хто з вас цим займається? Я, наприклад, ні. Голуб живе просто. Їсть і паскудить, їсть і паскудить. Сподіваюся, робота Бужанського як депутата буде продуктивніше, різноманітніше і на благо країни. Пані Галина, ви з «Слуги народу». Це депутат з вашої фракції і партії. І таке яскраве спілкування з журналісткою, ще він не став президентом. Депутатом. Що буде далі? Я думаю, що він не буде президентом, це перше. По-друге, мені соромно за мого колегу. І більше того, ми обговорювали це у фракції. Я приношу свої вибачення не тільки перед пані Ольгою, але й перед всіма журналістами. Тому що вважаю, що це негідно. Думаю, що треба стримувати емоції, навіть у разі, якщо згадано було те, що його скорелювали з СРСР, з якого він не сприймає. І тому був такий... А Януковича сприймає? Емоційний. Я думаю, що ні. Але я думаю, що ці питання запитувати потрібно не у мене, потрібно запитувати кожного народного депутата. Але буде з вашої фракції це таке, скажімо, заява, тому що ми чуємо вже є заява. В партії вже є заява. Це обговорено в партії. І це зроблено як вибачення і перед журналісткою, і те, що ми вважаємо, що це зроблено негідно. Тому така заява є. Пан Андрій, як ви ставитеся до такого спілкування? Ви тут згадали Януковича, і я просто пригадую, у 2006 році був випадок з Олегом Калашніком, мені здається, якось так прізвище було. Він теж допустив таку образу, то навіть Янукович вигнав його в той час з депутатів. Хотілося, щоб пан Зеленський якось відреагував, тому що величезна фракція, нагадую вам, у «Слуги народу» зараз, і пан Бужанський дійсно подає поганий приклад. Треба вже розуміти, що він уже не просто якесь бидло, звідки він там є, а він уже я не думаю, слуга що народу. Використовувати такі слова. Якщо він використовує таке проти жінок, я думаю, що це саме те... І це теж сексизм, це справа тут була не в жінках. Те, що він заслуговує за свої фрази, які він кидає. Тому я думаю, що він повинен вибачитися, а пан Зеленський повинен відреагувати, і щоб іншим було неповадно забрати в нього його мандат. Це буде найкраще. Зеленський не може забирати мандат. Ми ж з вами розмовляли про те, що це узурпація. Ви ж пам'ятаєте, що ви коли підписували ж угоду, писали всі, хто був від «Слуги народу», ви писали, що ви будете виконувати всі те, що вам партія буде казати. Я думаю, що пан Зеленський може звернутися до пана Разумкова, до голови партії, і попросити пана Бужанського скласти мандат, показати, що він визнає свою помилку. Дякую за ваші поради. Ми зробимо в партії свої висновки, і у нас буде своя процедура. Це було б чудово. А яка ось буде процедура щодо цього депутата? В першу чергу ми вже випустили прес-реліз, і ця інформація пішла. І ще раз я повернуся до того, що я перед вами вибачилася за свого колегу, за те, що це було сказано. А що він взагалі думає? А чого ви мене запитуєте? Може ви спілкувалися? Раз ви за нього вибачаєтесь, то ми ж того питаємо, я вибачаюсь, тому що я з ним знаходжусь в одній партії. І ми в одній партії. Хотілося, щоб він вибачився якось. Я думаю, що ви його запросити можете і порозмовляти. Це не обов'язково запрошувати, він публічна особа. Він дозволяв образи і мене, інших людей в ефірі телеканалу, в якому він веде як ведучий. Тому, я думаю, він може прямо з цього телеканалу вибачитися. До речі, той телеканал... Я маю надію, що я вас не ображаю.
заважала, Вибачте, пане що я зараз говорю. Той канал якраз належить пану Медведчуку, кому президента. От якраз йому зручно з того каналу буде і вибачитися за свої дії. Ну, я вислухала все, що ви сказали. Пані Галина, а у вас не було таких зборів, щоб він теж був серед вас, щоб він пояснив свою таку заяву щодо журналістки Ольги Духніч? Ну, він пояснив, що він був в емоційної напрузі, і те, що порівняння його слів з СРСР, воно його привело в емоційну нерівновагу. Тому це було з того, що емоційно Пан не Бужанський врівноважено. відомий ненависник взагалі української ідеї. Це він навіть не приховує цього давно вже. Я думаю, що вам треба з'ясувати з ним свої відносини. У мене нема з ним Не ніяких треба відносин мене робити абсолютно. посередником ваших Дивіться, ви самі себе зробили розмов. цим посередником, коли почали за нього вибачатися. Він чоловік і повинен вибачитися з себе сам, я думаю. І ми долучаємо Тетяну Даниленко, журналіста. Вітаємо вас, пані Тетяна. Ельвіна, вітаю вас. Вітаю. Тетяна, скажіть, будь ласка, як ви сприймали таку оцінку депутата, який ще не депутат, майбутній депутат, до ставлення Ольги Духніч? Ну, ви знаєте, це з категорії «жити стало краще, жити стало веселіше». Мене ця історія дуже повеселила, хоча насправді веселитися тут нічому, тому що представник держави не повинен розмовляти таким чином з журналістами і взагалі з будь-ким іншим. Поводитись, в принципі, більш-менш адекватно в рамках поведінки цивілізованої людини. Мені здається, що тут просто Макс Бужанський трохи, так би мовити, не відчув цих рамок поведінки цивілізованої людини і просто ще недостатньо вийшов, так би мовити, з тієї підворотні, де він перебував, судячи з цих заяв. Це моя думка, що тут навіть не потрібно якісь політичні вигадувати ярлики на цю тему чи політичні оцінки цьому давати. Але політичну оцінку мала би дати фракція, партія. Те, що я почула сьогодні від партії «Слуга народу», це, теж така незріла політична реакція, тому що засудити поведінку свого соратника, але сказати, що і журналістка теж була неправа. Це, знаєте, як у випадку зі зґвалтуванням казати, що, звичайно, це злочинець, але й вона теж в короткій спідниці ходити не мала. Приблизно так би я це розцінювала. Дуже дякуємо вам. Тетяна Даниленко, журналіст, була з нами на зв'язку. Пані Галина, ви погоджуєтеся з те, що сказала пані Тетяна щодо незрілості фракції? Вона не казала про незрілість фракції. Вона казала про незрілість поведінки. Незрілої поведінки? Однієї людини. Це зовсім не означає незрілість фракції. Це представник фракції. Це різні речі взагалі. Я погоджуюсь, що це незріла поведінка, емоційно не стримана. Так. І потенційний голова Верховної Ради розповів, якою має бути зарплата в депутата. Про це Дмитро Разумков розповів виданню «Нове время». Майбутній депутат парламенту отримуватиме зарплату 36-37 тисяч гривень із доплатами до 50 тисяч гривень. Це справедливо? Якщо чесно, то ні. Вона могла би бути більшою. Хоча це гарна зарплата на тлі мінімальної, але недостатня. Ми тільки йдемо до того, що мають, наприклад, європейські депутати. Гідна зарплата і хороший соціальний пакет, коли людина тримається за цю роботу і розуміє її престиж. Ось що ми почули від Разумкова. Як ви ставитеся? Насправді, я підтримую його, як не дивно. Я не думаю, що депутати повинні отримувати мізерну зарплатню. Було б дивно від людей, які отримують мізерну зарплатню, чекати надвиконання роботи і чекати їх якоїсь, відповідальності і так далі. Бо може виникнути ситуація, як в тому анекдоті, що міліціонер пішов на роботу і 3 місяці не з'являється за зарплату. Його ж викликають, кажуть, чому ви не приходите? Він каже, думав, пістолет дали, крутись як можеш. Щоб не вийшло так і з депутатами, що вони не отримують нормальної зарплатні, вони будуть займатися
як раніше це було, запитами за гроші депутатськими, ну і іншими варіантами заробітку депутатів. Тому краще хай вони отримують від держави нормальний дійсно соцпакет і зарплатню і займаються своєю роботою спокійно, не відчуваючи ніяких проблем і бажання десь ще на стороні заробити. Пані Галина, ваше ставлення? Ну, я відношусь так само. Я вважаю, що сума, мабуть, має бути достатньою для того, щоб існувати, перекривати потреби, в тому числі ці суми, про які сказали, вони йдуть не тільки на утримання народного депутату тільки 35 тисяч брутто, це брутто ще до оподаткування. А що стосується утримання апарату, який допомагає народному депутату і писати закони, або навіть не писати, бо на такі суми написати щось дуже важко, не можна знайти купу юристів за різними тематиками, тому треба хоча б дивитися на ті законопроекти, які подаються, і компетентно, і правильно на них реагувати. А скільки хочете отримувати зарплату, як народний депутат? Скільки Ну, що значить хочете? Скільки має? Я скажу. В мене є претензії, в тому числі і до деяких заробітних плат, які є сьогодні у владі, і до посадовців, високопосадовців. Може, той, хто читає мій Фейсбук, скажіть, будь ласка, ціну, яка зарплата має бути у депутата? Я розумію, що в країні має бути такі, знаєте, коефіцієнти, коли не може бути такого, коли одну людину має утримувати 200, 300, 400 платників податку, і тільки всі податки, які вони сплачують, можуть утримувати таку одну людину. У нас така ситуація наразі є. Ну, наприклад, судді, прокурори, по деяких державних підприємствах. Таким чином, у нас ми здобувати добробут маємо всі однаково. І на державній службі має бути випрацьований закон, який би описував, які коефіцієнти розбіжності між молодшим працівником на державній службі і самим там за високою посадою, президент чи прем'єр-міністр, що вони мають отримувати. Я вас зрозуміла, пані Галина. Хотілося б почути цифру. Від вас. Від мене? Так. Ну, я вважаю, що ця робота десь у сучасних умовах це 50-75 тисяч гривень брутто. Я один коментар хотів прокоментувати в тому плані, що згадали тут ще помічників, і що тепер треба багато юристів для написання законів. Так от тут проблема трошки «Слуги народу» якраз в цьому, що брали весільних фотографів, там Тамаду і інших. Зрозуміло, що вони не можуть написати закон, і нам тепер державі, ну, через таку ситуацію доведеться ще більше витрачати гроші, щоб тепер наняти реальних спеціалістів, які будуть реально писати. Не оці, які, ну, якби фактично депутати, які, ну, на жаль, не мають ні досвіду, ні освіти, дуже багато не мають вищої освіти, я не знаю, чи у всіх там середня є. Ну, от є така трохи ситуація в цьому. Тому, звісно, може нам треба було зразу тих помічників обирати депутатами, а без всіх посередників. Ну, на жаль, вже ситуація така, яка є, будемо викручуватися. Що пані Галіна, щодо освіти? Ну, я думаю, що пані Андрій помиляється, коли він каже, що в когось там нема середньої освіти. Вищої освіти точно. Тому що він сказав про середню. Я до того, що у нас середня освіта обов'язкова, тому її мають. А вища? А вищу освіту у нас мають, я думаю, що більше ніж 95-98% нашої фракції. Є навіть доктори наук, є люди з 2, ну, наприклад, в мене 2,5, можна так сказати, освіти. Тому є багато людей, але я думаю, що пан Андрій ще помиляється із того, і це практика попередньої Верховної Ради, коли, домовляючись з кожним народним депутатом, народний депутат писав закони під когось, хто лобіював щось. Так от, переважно, законопроекти, особливо якщо вони стосуються реформ, вони мають подаватися не народними депутатами. Народні депутати мають мати позицію, відображати ту думку, яку несе народ. А що стосується підготовки особливо системних законопроектів, то вони мають готуватися у недрах Кабінету міністрів, який, наприклад, тільки в Міністерстві соцполітиці працює 520 осіб. І вважати, що Кабінет міністрів не подає реформаторські закони, а подає тільки якісь точкові речі, або подає, як, наприклад, Міністерство соціальної політики за 2-2,5 роки 2 чи 3 законопроекти, які змінюють щось там у пенсійній реформі, наприклад, то це має бути соромно центральним органам виконавчої влади. Політики і безпосередньо народні депутати впроваджують або несуть зародки державної політики, government policy це зване. І вони, Кабінет міністрів, має по завданню зробити такий законопроект, який би реалізував ті думки, які є у парламентарів.
парламентаріїв. А коли Кабмін не працює, то в цьому випадку приходиться братись і за ручку. І далеко не всі депутати і у США, і в Австрії пишуть закони самі. Не всі вони мають юридичну освіту, але є практика. Законопроекти пишуться наступним чином. Є система технік, який розуміє, як має бути вибудована нова система, і до якої ми прагнемо. Далі сідають і дивляться аналітики, які дивляться, чи це забагато, чи замало, як це скажеться на публічних фінансах, як ми будемо це покривати бюджетом. А потім сидять юристи, які вписують оцю нову вже конструкцію в ту законодавчу базу, яка є безпосередньо в кожній країні. Пані Андрію, ви погоджуєтеся з пані Галиною? Ну, дивіться, чесно кажучи, трохи не зрозумів з приводу Кабінету міністрів. Це ж у нас виконавча влада, да? Так. А депутати – це законотворці якраз. Я щось трохи не зрозумів. Законотворці з точки зору прийняття. Чому Кабінет міністрів повинен для вас готувати закони. І я розумію, ваша позиція така, що вам хтось принесе закон, ви нічого не розбираєтесь, скажете, ну що, нормально, там все як треба, да, то руку піднімете, коли скажуть «да», ви всі підняли, ну, як ви вважаєте? Це ж, ну, я хочу що сказати, депутат все одно повинен розбиратися в тому, що він голосує, потім і підписує. Позиція, що там щось йому підготували добре, так на що тоді депутати? Просто механічне підняття, там, закінчив ріксос, давай, руку підняв, молодець. Я думаю, що у вас таке здеформоване враження про депутатів від попереднього скликання, які майже 22 тисячі законів прийняли, але які нічого не принесли в країну. Ну, наприклад, принесли внесення в нашу, наприклад, Конституцію, те, що ми йдемо в НАТО, ЄС, затвердження закону про українську мову нарешті, і купу інших законів. Законів про АТО, законів, да їх дуже багато, ми, дякуючи цим законам, зараз живемо нормально, якраз тим, що прийняти ще тоді. Давайте поставимо так ребром. Ви як станете депутатом, ви підпишетесь, проголосуєте за закон про зняття депутатської недоторканності. Так. Підпишетесь. За закон про імпічмент президента. Оце це те, що просто пан Зеленський обіцяв. От я хотів би, щоб ми, коли там ви приступаєте до виконання? 30-го буде цей закон, так? Так. Чудово. Ну, про імпічмент ми подивимося, щодо недоторканості зразу. А що подивимося? Пан Зеленський обіцяв народу як тільки він його внесе, прийняти. так ми і будемо розглядати. Тоді я буду розуміти, що початок єдине, щоб ми знову ж таки не помилялись і не робили із закону про регламент щось якесь опудало, то законопроекти вносяться президентом, як він і обіцяв. Тобто він не внесе просто його? Він внесе. Ну, подивимося. І як тільки він внесе, у нас буде 2 тижні на пропозиції, і не тільки у нас, тому що у нас є опозиційні фракції. І ці опозиційні фракції, так само як і ми, мають до цих законопроєктів подати свої пропозиції. Чудово. Що стосується нашої фракції, тому будемо голосувати. А подивимося, що будуть робити інші. Які пропозиції вони не вносять? треба. Дивіться, тут уже така ситуація складається в парламенті, що вам уже на інших звертати немає сенсу. Це вам так У вас здається. вже більшість, яка ви можете приймати максимум законів, може не зміни до Конституції, але більшість законів, які можуть підняти рівень життя громадян, легко можете самі. Так що звертатись вже на когось не вийде. Це в тому числі площадка для дискусій. І крім того, на жаль, у народ нас немає України... закону про опозицію, тому опозиція буде дуже мало впливати. Як чудово 5 років при владі не внесли навіть ось ви якраз внесете, якраз ми зараз партія Європейська Солідарність пропонує призначити людей на певні посади. Ні, ви не рвіться до посад. Ви внесіть я ж не пройшов депутат, я нервуюсь взагалі. Я зі сторони громадянина України це все розглядаю. Пишіть закони, якщо ви здатні їх писати. Зі сторони людей, які проголосували і за «Слугу народу», в тому числі, чому? 5 років ви не змогли написати. 5 років ви не змогли написати. Ми закон про опозицію писати не будемо. Закон про опозицію має написати опозицію. Ми про це наголосили і сказали. Ви кажете, що попередня влада написала, і ви не якщо депутати з опозиції можуть писати закони, будь ласка, ми чекаємо на їх обговорення. Ми будемо їх приймати. Значить, будемо писати. Що ще ви не будете писати? Давайте на весь список, якщо вам ніколи, то ми напишемо закон. А у вас нема плану законодавчої роботи? У нас є, ну просто кажу, що може, якщо ви щось не хочете, що ви кажете, пропозицію не хочемо, пропозицію не будете писати. Про що ще не будете писати? Я не знаю, про що ми ще не будемо писати. А про що ви будете? Є якісь плани ще, от перші 5 законів? Що це? Пропозицію конкретно про цей законопроект ми сказали, що були ви при владі,
Я не був при владі, ще раз кажу, я ніколи не був при владі. Ви не Ви внесли. все плутаєте, я не був ніколи при владі, Ну, на ви жодній ж посаді. за Не ЄС? депутатом, ну при чому тут я за ЄС? Я які Ви сьогодні відстоїте декілька чиї мільйонів людей, які голосували за Європейську солідарність, але я не був при владі. Але ЄС був при владі. Ну так до нього І питання. пан Ви кажете, президент що я був при владі. Я І кажу. народні депутати, які входять до його фракції, вони були при владі. І коли вони були при владі, Ну, так чому сейчас вони не внесли закон про опозицію? Багато хто з вашої партії був при владі. Пан Чому Разумков... ви не внесли? Чому ви відмовилися Так від внесення чого будь ласка, не законопроекту? кажіть, ви не, ну, дивіться, Чому ви не голосували я ж не виборчий був в той кодекс? партії. Чому ви мене ще питаєте? які ще закони ви не проголосували за 5 років, я ж будучи не при депутат владі? був попереднього Яким чином ви скликання. сформували коаліцію? Яким чином ви не збирали 226 голосів і неодноразово пан прем'єр ви можете казав, зараз- мені потрібна золота, чудова така цифра, 226. Ви можете зараз показати, як треба було робити? От Покажемо. Скільки ви часу даєте собі? Зараз прямо, зараз? От показати зараз? Ні. Скільки ви часу даєте парламенту, ну собі насправді, на те, щоб основні там 5 законів, які ви вважаєте, що ви приймете? От про імпічмент, про те, що було А обіцяно. чого ми в про умовному зняття нахиленні недоторканності. такому розмовляємо? Давайте ми зайдемо і покажемо. Чого ж ви не дочекаєтесь? У вас Ні, терпіння нема? ні, чи ну, що? дивіться, ми Ви ж просто терпіли 5 років того, що цих законів Ні, ми не терпіли, було. ми працювали. Дивіться, я як волонтер робив свою частину роботи. І ми Я працювали. зміцнював армію, я займався боротьбою з російською агресією, інформацією і так далі. Я свою роботу на рівні громадянина України, я свою частину робив. Я не був депутатом. Кожен, Ви, як хто є депутати, народним депутатом, хотіли робив б- свою роботу. Ви не єдина людина в як Україні, яка депутати робить свою хотілося роботу. б сказали собі зараз, що ви ставите собі такий-то, ну скажете, 3 місяці, на 3 місяці у вас якийсь план. Ми ж уже хочемо нарешті почути, на що ви туди пішли в парламент. Та У вас є у якийсь нас план? У мене є. Скажіть нам, будь ласка, які перші 3 місяці, що ви будете робити? Перший законопроект мій, яким я опікуюсь, це законопроект, який не прийняв пан Порошенко разом з Верховною Пан Радою. Порошенко не приймає а я скажу закони. чому. А дослухайте. Приймаєш А парламент. дослухайте. Тому що пан Порошенко 4 роки тому вніс першочерговий президентський законопроект за номером 2413А. Він його ініціював. Ви можете конкретно, бо я Пройшли. не знаю. Це закон про спліт, про розподілення функцій Нацкомфінпослуг, який мав зберегти гроші людей у небанківських фінансових установах. Він його вніс. 5 міжнародних організацій. Це був безпрецедентний лист. І я з ними працювала з усіма, з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, працювала з ЄБРР, з ЮСЕЙДом, У вас із вже є ЄС. готовий закон. Є готовий законопроект. Все, ви його, Ми його будемо приймати Чудово. і будемо приймати. Ще Це які? перше. Другий, після того, на продаж місяця від мене особисто буде законопроект, який буде підвищувати і криміналізувати робітників наглядової ради і виконавчої влади в небанківських фінансових установах. Це 2 підготовчих законопроекти, які дозволять нам соціальну систему перекласти Дивіться, на тут ситуація небанківський яка? От фінансовий люди зараз сектор. сидять нас і дивляться, ви їм обіцяли, що буде покращення, А це буде від підвищення президента. пенсії, чекайте, буде підвищення пенсії, зниження вартості комунальних послуг. Де закони для того, що ви обіцяли людям? Ви щось там, щось, ну, дуже, я розумію, воно може і Я потрібно. думаю, ви не фахівець. Але люди хочуть, щоб зубожіння нарешті припинилося, щоб люди жили краще. І вони хотіли б зараз від вас почути, що ви щось для них зробите. Оце законопроекти, Давайте які ці є 2, зрозуміло, основними. 3 для людей. Що-небудь буде від вас? Це законопроекти, які є основними для того, щоб права людей на накопичення зберігалися, Їм а не нема були що поцуплені. накопичувати. У людей нема що накопичувати. Я ж вам кажу, Я підніміть ж їм кажу, ви не пенсію, як фахівець. обіцяв. Я не фахівець, я ж не кажу. Підніміть людям пенсію, як обіцяв пан Зеленський, і знизьте тарифи. Зробіть газ дешевий, долар по 8. Ось що люди хочуть. Це ми побачимо за 5 років, пані Галина. Я скажіть, думаю, будь ласка. що пан Андрій фахівець пересмикувати. Пан Зеленський пообіцяв другу пенсію українцям. І в нього для цього є 5 років. Отакої. Це друга Та є пенсія ж записи, де накопичувальна. він обіцяв, і, ну я не знаю навіть. Програму А війну читайте. закінчити обіцяв чи ні? Програму читайте. А війну обіцяти Так що ж ваш закінчити Порошенко, він обіцяв взагалі за місяць закінчити з війною. Так, а і ваш зробити обіцяв утримання, і зробити утримання 1000 гривень за кожен Так, а день. пан Зеленський Це було зробив 5 чи ні? років тому. Ну дивіться, пан Зеленський вже 100 днів вже ж є при владі. да? Дякуємо вам. Дякую, що були ви з нами. Андрій Полтава, відеоблогер. Дякую вам. І Галина Третьякова, обрана нардепка від «Слуги народу». Дякуємо, що були з нами. І підписуйтеся на наш YouTube-канал. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на АТR Заман. А ми з вами зустрінемося через 20 хвилин.
Меджліс кримсько-татарського народу.